Українці – співучий народ, у нас співають усі або майже усі. Та чи можна такий рівень співання віднести до професійного? Саме про це будемо дізнаватися від гостей, які прийшли до нашої студії. Ольга Козлова – співачка, організаторка, педагогіня з естрадного вокалу, учасниця конкурсу «Голос країни». І Катерина Горобчук – співачка, композиторка, організаторка телевізійних проєктів, викладачка музики з класу фортепіано. Дівчата, рада вас бачити у нашій студії. Тільки що говорили ми з Ілоною, і це ваша керівниця, так? Вона казала запитати, як ви до неї ставитесь. От якраз питаю. Я так думаю, що дуже добре, бо не дарма ви ж всі разом приїхали аж з Києва. Як, до речі, доїхали? Зимно? Отлично, доїхали, але, звісно, у вас прохладненько. Холодно. Нічого. Ми зараз будемо зігріватися, пригощайтеся чаєм, і все буде добре. Я хотіла запитати вас з приводу музики, з приводу тих співучих талантів, які є у нас на теренах України. Насправді, люди дуже талановиті. Вони співають, співають усі, співають вдома. У нас такий народ, так? Але ж як зробити з них професійних виконавців? Чого нам не вистачає? От з кого почнемо? Ну, давайте. Давайте, добре. Так, починаємо. Очень важно желание. Желание – это самое главное, потому что когда нет… Ну, вроде как хочу, хочу, а делать… Mm-hmm. Потом, когда тебе говорят, ты должен вот то выучить, это сделать, и очень важно и внешний образ, и выучить песню, хореографию. Ну, все очень важно, полностью целый образ. И человек потом думает, ой, ну, я, наверное, не хочу, начинает лениться. Ну, вот получается, у этого человека нет такого сильного желания. Очень важно… Желання. У мене завжди було. Ти ж учасниця, ти знаєш, як це співати, як це готувати пісню, як готувати образ. Тобто ти все це пройшла. І з чого ти починала, який ти для себе обрала образ? І як ти знала, що він точно сподобається? Ну, дуже важливо, в першу чергу, підібрати пісню, яка підходить тобі, по твоєму діапазону. По твоему характеру, темпераменту. И, конечно, понимать текст, о чем ты поешь, чтобы эта песня была близка тебе. Не пустая. Угу. Не пустая песня, а как смысл, чтобы в ней был. Ну, от я ж знаю, що композитори, вони завжди дуже ретельно прислухаються і до музики, і дивляться, як виконавець буде це виконувати. Тобто тут повинно працювати усе. З приводу такої роботи і такої праці, як вдається це зробити? Як вдається підібрати саме те, що буде вашого виконавця підносити на перший рівень? Так? Не на другий, не на третій, тільки на перший. Ну, і ще хочу сказати, наш український народ очень творчий, очень талантлив. І як композитор хочу сказати одно, що в першу чергу педагог, педагог музики, особенно в нашей студии, это в первую очередь психолог. Mm-hmm. Чтобы написать песню, чтобы правильно подобрать ее, чтобы человек знал, о чем он поет, знал, что он хочет передать этими словами, этой музыкой. Это очень важно, поскольку каждый индивидуальный. И все делать под копирку – это… Ну, вже набридло. До речі, дуже багато чого в нас було зроблено під кальку, і ми це знаємо, ми це все бачили, пройшли, вже не хочеться. Хочеться вже побачити справді талановитих, хочеться, щоб вони показували наш характер, показували нашу країну, і щоб вони відрізнялися від усіх решта. Бо ми ж хочемо схожими бути то на американців, то на німців, я не знаю, на всіх підряд. Але своє у нас є. Але ж як його показати? Тут, Олі, от скажи, як ти себе бачила у цьому проєкті? Ну, не лише у цьому проєкті, в усіх. Як ти себе бачиш як виконавиця? В першу чергу. Ну, дуже важливо. Знаєте, зараз всі перепівають пісні постійно. Як ви сказали, у американців ми беремо пісню і намагаємося її перепіти, спіти краще, або точно так же. Ну, звісно, дуже важливо щось своє. Написать саму песню, или, конечно, если у тебя нет такого таланта, вот у нас прекрасный композитор, чтобы тебе написал, и взять автора, который текст качественно напишет. И, конечно, продвигаться со своей все-таки песней. У меня в тот момент не было своей песни, и мне тогда сказали, что я должна спеть такую-то вот определенную, которую они дали мне, и я чувствовала себя не очень комфортно. Мне, конечно, хотелось петь немножко другое, но такие были правила, и...
Ну, ти пройшла, бачиш, цей етап ти пройшла. Я пройшла. А далі буде наступний, коли ти вже зможеш себе показувати, своє реалізовувати те, да, що в тебе там десь всередині є. То вже наступний етап, він, мабуть, буде ще кращим і успішнішим, бо є вже той досвід, коли ти вже когось переспівала, є вже щось своє, що ти можеш виразити, і таким чином людина стає вже популярною. Вже все, от той шлях, можна сказати, що він йде, і по крупинкам, по таким він збирається. Спочатку потрошки, потім додається чогось. І композитор, він завжди дивиться на людину і розуміє, яка ж пісня підійде. Чи бувало таке, що людина не погоджувалася, зовсім не погоджувалася з тим, що їй пропонують? Ну, скажімо так, зараз багато, особливо молоді люди, привикли к такому інстаграмній красивій картинці. Вони всі думають, що все завжди добре, вот людям це легко дається. На самом деле, музыка, вот этот творческий весь путь, он очень сложный. И, как вы говорите, по крупинкам вот это все подниматься, нельзя не упустить ни одну деталь. Ни в написании песни, ни в ее исполнении, ни вот этот путь от начала вот к звездной жизни, грубо говоря, это очень сложный этап. Не каждый его может пройти. Ну, насправді це важко. І зіркою не так просто стати. Кажуть, от конечно, бувало таке, коли зробили, так. Але ми вже пройшли, мабуть, той час, коли робили зірок. Зараз зірки вже інші, і вони вже відрізняються талантом. Тут навіть якщо пісня розкручена, просто одна, то просто швидко забудуть про тебе. Одну пісню послухають і все. Але ж для того, щоб втриматись, є ще той час, коли ви можете ще довести усім, що ви достойні, ви ще можете втриматись. Так от, що для цього треба? Ізюмінка. Так, індивідуальна. Вже пішла індивідуальна. Так, звісно. Правда? Звісно, це дуже важливо, тому що ще дуже важливий тембр, потрібно його розвивати. Тому що завжди поє якийсь відомий виконавець, ми їдемо в машині, слухаємо радіо, и сразу понимаем, ага, даже если мы не знаем песню, мы по голосу, по тембру понимаем, это этот конечно исполнитель. А бывает такое, что не всегда поймешь. И этот человек менее известен. Так всегда было и есть и будет. Очень важно развивать свой тембр, искать что-то свое. Вот даже, ну, бывает, конечно, что пытается твой педагог тебе развить, но ты должен прислушаться к себе и понять, так, а где у меня что лучше получается? Может, где-то там грубее спеть, где-то наоборот нежнее, где-то вот рычание, чтобы что-то свое, что-то свое было вот в твоем голосе. Ну, насколько это складно, я себе не уявляю. Очень. Сколько это работы треба пройти, так, выпробовать свой голос, его ж потребно еще и развивать. Как это відбувається? Чи є, можливо, якісь вправи, можливо, щось треба спеть, співати особливе, я не знаю, ну, так, зранку розспіватися. Да, розспівки дуже важливі. Кожен день, кожнодневно, тому що ти будеш постійно. Сусіди там, мабуть, чують. У мене, да, у мене сусіди стучать з усіх сторон. Стукають. Ну, нічого, ти якось ще тримаєшся. Да, звісно. Постійно щось нове знаходити. Я хочу сказати, що к нам в студію приходять різні люди. Різного возрасту і різних можливостей. Певческих и вообще финансовых, можно так сказать. Опять же, мы пытаемся найти их индивидуальность. Это много работы проделывается, чтобы открыть голос. Есть он сразу у человека или его нету? А бывает такое, что голосу немає, и его не можно развивать, так? Я думала, это бывает редко. Всех можно развивать. Это бывает очень редко. На самом деле, если правильно подобрать педагога, правильно подобрать упражнения на дыхание, распевки правильные, понять, что с человеком не так, что у него внутри где неправильно функционирует, с любого человека можно сделать певца, музыканта, если есть желание и трудолюбивость. Ну, треба працювати довго, конечно, мабуть, так? Спочатку розвиваємо голос, дивимося. І дихання. І дихання. Треба ще правильно вміти, конечно, дихати. Конечно. І це ж людині, мабуть, допоможе потім і жити вільніше, так? Якщо знаєш, як дихати правильно, то ти можеш в інших життєвих ситуаціях за допомогою дихання впоратись, можливо, і з труднощами, так? Звісно, це і волнення, і це все остальне. Так, є такий момент. Ми, наприклад, почали вже розвивати голос. Ми дивимося, що голос нібито починає розвиватись, ми дивимося, який тембр, дивимося, які пісні краще підібрати. Що далі? Що потім? От ми зараз будемо формувати зірку.
музыку, например. Ну, скажем так, нет предела совершенству никогда. Это каждый день работа, работа, работа. И многие поначалу не хотят вот сразу работать над дыханием, над какими-то распевками. Они сразу хотят быть звездами, сразу хотят петь. Не все так просто. Этот мир и этот творческий путь, он очень тяжелый, и надо понимать, на что ты идешь. Тобто перше, це ми розуміємо, що це буде важко. Звісно. І це найголовніше, мабуть. Треба для себе залишити ту думку, що я вже прокинуся завтра зранку і все, я вже там відомий, популярний, я не знаю. Треба розуміти, що праця, праця і ще раз праця, і навіть тоді, коли ви вже стали трошки відомими, то вам ще більше треба працювати. Бо дуже швидко можна все це залишити, і ніхто потім не згадає, хто ти був, і чим ти займався, і що ж ти там співав. Так, тобто це постійна робота над собою. Далі, які ще потрібно зробити кроки для того, щоб про себе заявити і для того, щоб, може, не просто пісню, а може зробити там, не знаю, там якісь творчі зустрічі, можливо, десь концерти, можливо, щось ще, але поки що на такому етапі, знаєте, дуже низенькому, коли тебе ще ніхто не знає, ти десь там підспівуєш, десь не в головних ролях, десь там, може, в когось на концерті, так? Все це є. І цей шлях треба теж пройти. Не одразу, не одразу. Ну, я почну відповідати, Олечка, продовжу. Будь ласка. Скажу так, що в цій професії головніше всього залишатися чоловіком. Тому що багато, от тільки коли піднімаються, вже стаються зв'язками, і є таке поняття, як зв'язна болезнь. Це, так, не кожен чоловік може просто к тебе относиться, вот он будет, вот я уже звезда, я даже с тобой здороваться не буду. Ничего себе. Бывают и такие люди, на самом деле это плохо, потому что чем ты проще в плане человека, в плане характера, тем люди к тебе более тянутся, тем ты более свое окружение пополняешь, с тобой хотят сотрудничать, с тобой хотят иметь дела, концерты, телевизионные проекты, и тебя просто хотят везде видеть и слышать. Так, це дуже добре, класно, але ж є такий, знаєте, невидимий занавіс, коли нібито той співак такий, він відомий, з ним не те, щоб поговорити, з ним навіть неможливо домовитись ні про що. Є ще й такий момент, чи часто доводилось зустрічати і таких зірок на вашому шляху? Олечка, ну ти розкажи про свій досвід. Були такі, але я хотіла сказати про те, що дуже важливо пам'ятати, действительно, откуда мы все вышли, куда мы все придем. Потому что, действительно, Катя права, очень много таких людей, особенно там, где я была. Да, поэтому говорить об этом можно вечно. Их очень много, каждый из этих известных людей прошел эту звездную болезнь. Это 100%, потому что очень много таких людей. Но потом они, может, попускаются, кто-то их попускает. Слава Богу, находятся такие люди. Да. Коли це все можна якось так. Ну, з приводу того, як же знайти контакт з тими людьми, які вже насправді щось десь показали, які талановиті і відомі. Ось так. Ну, я хочу сказати, от насчет нашої студії. Ілона говорила, що багато педагогів від нас ушло, а багато прийшло і залишилось з нами. І от у нас така команда. К нам приходять багато учнів. Кто-то приходит с разной студии, кто-то сразу приходит только к нам. И вот многие говорят, что у нас уютно, у нас человечно, и хотят остаться с нами, хотят развиваться с нами, хотят писать песни, находить себя и участвовать везде, где мы только будем. Тобто така людяність, це в першу чергу, бо вже, як то кажуть, наїлися вже тої зірковості, вже не хочеться. Вже хочеться відходити від того, так, і шукати в собі щось насправді суттєве. Не якусь мішуру, яка може зіпсувати вам усе, а мішура, ну що це таке? Це просто обгортка, це просто та верхня-зверхня картинка, яка є, але ж вона дуже швидко втрачається. І сьогодні вона така, завтра мода змінилася, їй вже треба змінювати ту картинку, так, післязавтра ще якась, а якщо немає тієї суті, то все.
так? Тобто так. Людина себе вже загубила, можна сказати, що да. так і є. І Катя почала говорити тільки що про студію, і я вспомнила перший питання, який ми задали, що Ілона сказала, ну, як ми не відносимося, все-таки я хотіла б зрозуміти цей питання. Нарешті, так. Да, тому що, в общем, я работала перед этим во многих студиях, mm-hmm. от которых сейчас люди к нам приходят, они в шоке, потому что только важен бизнес, бизнес и все. Никто никому даже учить никого не хочет вообще. Mm-hmm. А, и они к нам приходят и видят в нас то, что мы, у нас есть желание научить, мы постоянно отдаемся. Работаем, да, отдаемся, мы постоянно хотим какие-то сделать проекты, какие-то концерты, конкурсы, что-то организовать, и чтобы они там поучаствовали, какого-то опыта набрались. И очень важно, еще хотела сказать, очень важно руководитель наш, который, вот сколько у меня не было руководителей, Ілона самый лучший, ну не потому що. Ну то добре, добре, що вона чує трошки, так? Я думаю, що вона буде знати, що ви там про неї говорите. Вона дуже розумієший просто чоловік, який завжди поймет і введе в своє положення. И, ну, лояльная она, и всегда, ну, то есть нет такого, что все, ты там что-то не так сделал, тебе штраф. Как-то еще что нет, человек наоборот к тебе хорошо относится, и ты так, что так же хочешь отдаваться. Девчата, ну насправді, дивіться, якщо приходить маленька дитина, ну, наприклад, там, не знаю, там років 5-7, це ще там видно, дитина може вже мати хист до музики, вона може вміти співати, наприклад, щось. Ви вже розумієте. Але якщо такого немає, то як в дитини треба побачити, зрозуміти, що в неї там є вже цей талант, так? Що вона щось може, що вона щось потім захоче в майбутньому. От як заохотити? Я хотіла, щоб ви порадили тим глядачам, які зараз нас дивляться, у яких є маленькі діти. І, можливо, хтось захоче мати маленьку зірочку вже в себе, так? Як з нею працювати? Ну, скажем так, каждый ребенок индивидуальный, но многие, это же дети, они любят играться. И вот когда к нам часто приходят маленькие дети, когда мамы хотят, чтобы уже с малых лет у нее рос ребенок такой звезда, вот, и это в первую очередь игры. Это прохлопать, простучать ритмически, сможет ли он это повторить, это какие-то распевки, это на дыхание, там салфеточка, какие-то игрушки, все это у нас в студии есть, и это мы все используем. И часто в конце урока мамы очень довольны, потому что их ребенок не капризничал, он, в принципе, развивался на этом. Это все такое в плане игры, оно незаметно. Но ребенок уже развивается. Это такие вот маленькие нюансы, на которые правильный педагог, настоящий педагог обращает внимание. Остальным этого не видно. Ну, ти, я знаю, дуже багато є зараз викладачів, які і, насправді в ігровій формі показують, розказують і привчають дитину розуміти музику. Це зараз дуже популярно, і нарешті у нас педагоги почали не з сольфеджу, так, а ось таких уроків, з легеньких таких, коли ти можеш безбоязно все це зрозуміти і можеш повторити. Так? Але ж потім починається тяжка праця. І коли вже йдуть ті уроки, на які потрібно прийти, де треба записати, де треба повторити і 20 разів підряд, можливо, повторити щось одне, отам вже починаються проблеми. Так от, як впоратись з цим? Сложний вопрос, дійсно, тому що кожен чоловік індивідуальний. І, в принципі, опять та же чоловічність, і якщо це ребенок і йде рост його творчий, он, в принципе, с малых лет уже это понимает. Сейчас дети пошли настолько развиты, им даешь в руки телефон, и уже все, что хочешь, они могут найти. И, в принципе, многие уже с детства хотят быть звездами и понимают, на что они идут, действительно. Есть и такие, конечно. Вот. И, в принципе, на данный момент, я думаю, дальше у нас не попадалось таких людей, с которыми было сложно это все записать, сложно это все сделать, и они капризничали.
Я надеюсь, такого больше не буде. Так, дівчатка, ну наостанок, вже часу у нас майже не залишається. Хочеться від вас почути все ж ті настанови, поради людям, які зіштовхнулися з цим питанням, які хочуть розвиватися. Хочуть розвиватись музично, хочуть вміти грамотно співати. Це не просто так, це теж робота велика, так? Ну, давайте, от, Олечка, давайте з тебе почнемо, а Катя вже завершить. Ну, дуже важливо. Приходите к нам, скажите, вас цьому научу. Дівчатка, ну це зрозуміло, але ж не так, до вас до Києва далеко. Розкажіть, що тут? Не займатися самодіяльністю, тому що можна думати, ой, я так хорошо пою, я зараз взагалі пойду там на телевидение, всіх розорву, потім прийдеш, а тебе взагалі скажуть, що ти взагалі нічого не вмієш. Пойти к професіоналу, щоб він тобі об'яснив. Ой, ну ти так зразу не кажи, бо може хай люди вже думають, що вони талановиті розвиваються. У нас дуже талантлива країна. И я надеюсь, что у нас будет очень много известных людей, которые действительно этого заслуживают. Но я говорю просто к тому, что нужно все равно идти к профессионалу, если ты хочешь развиваться, идти к этому человеку, чтобы он тебя вот, ну, наставлял. Правильно и, конечно, наставити и зрозуміти, які твої плюси, які твої мінуси, на що тобі треба звертати увагу. Це правда. Олечка, дякую тобі. Насправді, Катя. Я хочу добавить, что чтобы человек не боялся никогда экспериментировать и пробовать в себя в чем-то новом. Потому что когда мы пробуем, когда мы что-то пытаемся сделать, мы находим сами себя. Это очень важно. И не бойтесь пробовать, не бойтесь ходить в разные студии, это совсем нормально, найти своего человека. Есть много пробных уроков, можно пойти куда угодно, пробиться куда угодно. У нас 21 век, и все возможно в этом мире. Дівчатка, я вам дуже дякую. Насправді, таке от натхнення вже я теж отримала. Я думаю, що воно передалося і тим глядачам, які нас дивилися сьогодні. Бо ми ж хочемо зрозуміти, що ми талановиті. І ми хочемо це побачити і донести усьому світові, так? Таланти повинні розвиватись. Дякую вам. Будемо чекати на вас ще. Будемо сподіватися, що ви з своїми проєктами ще прийдете до нас, до Дніпра. Я бажаю вам гарно доїхати, добратися до Києва. Ну і взагалі великого-великого успіху. Дякую. Ну а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.